На всеукраїнській олімпіаді з робототехніки, що має назву робозіка, тернополянин Антон Штангрет став чемпіоном. І юний геній уже у студії. Файного ранку разом зі своїм технічним витвором. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо тебе, Антон. Бачимо, от що такого файнецького робота нам приніс і кубок. Є, це вже як чемпіона. Так, хочеться насамперед дізнатися, коли тобі стало бути цікаво, насправді, щоб змайстровувати власноруч роботів, так, їх програмувати, адже це таке хобі... Специфічне і доволі складне. Так, неординарне, я б сказав. Ну, почав я займатися робототехнікою тоді, коли наші вчителі станційних техніків виграли грант. І після цього вони зробили відбір в команду, обрали 10 щасливчиків, і ми почали робити. А чому я обрав саме це? Тому що це майбутнє і дуже перспективна робота. Клас, клас. Дуже таке глибоке усвідомлення важливості цієї справи. Для того, щоб займатися робототехнікою, як на мене, потрібно мати якийсь такий склад розуму, логікою, так володіти і різними такими технічними науками. Це, напевно, що з маличку батьки купували Лего, так, і з маличку було цікаво десь там щось складати, от, і от вже таке хобі, воно переросло вже як у професію, так, і це дуже круто. Але от хочеться дізнатися про чемпіонат, так, який відбувався у Києві нещодавно. Отож, розкажи, скільки там було учасників, з яких міст приїжджали, і які там роботи також інші учасники демонстрували. Чи була велика конкуренція? Угу. Це був всеукраїнський чемпіонат, який відбувався в місті Київ 3-4 червня. Там було понад 2000 учасників, але 4 різних види змагань. Я брав саме у слалом швидкісний. Потрібно було, щоб робот був не більше 20 см в ширину, довжину і висоту. І тільки з одним датчиком кольору. Він мав їхати по чорній лінії, не збитися з траси і обминати різні перешкоди. Також там були різні інші роботи. Вони були і більші, і різні, але я зупинився саме на цьому, на такій як медалі. Як довго над ним працював? Працював приблизно 3 місяці. А яку він назву має цей робот? Вася, робот Вася. Ні, цього робота звати Робік. Робік. Так. Робік. Так, і от що він може? Він нас їздить, так? Ми можемо продемонструвати зараз? Ну, він вміє багато чого і виконувати місії на різних полях. А прибирати в хаті? Само мені потрібно магатись. Такого. Ну, що прибирати можна теж зробити, але треба трошки його переконструювати. Мама ще не казала там, синочку, зроби мені, та нашу ті пилососи вже, нашу, щоб там, аби ти пилососи, та зроби якогось робота, чи сусіди, казала. Так, я казав трошки пізніше. А скільки за цей час, що ти займаєшся робототехнікою, ти вже створив роботів? Створив я роботів багато, але саме на змагання 5-6. Ну так, але от насправді це дуже унікально. Це не просто там скласти його докупи, а закупити деталі. Це потрібно ще написати, можна сказати, програмне забезпечення, так? От, щоб він працював. От, ще розкажи, в якій програмі ти програмуєш і наскільки це складно, бо 13 років, я в 13 років Я, певно, в Лего би не склав, просто докупи оце, а тут ще його треба запрограмувати, щоб він їздив і от виконував свою роль. Ну, спочатку потрібно скласти робота, підібрати, які датчики використовувати, мотори. А програмуємо ми на програмі Lego Mindstorm, це офіційна програма від Lego. Просто програмуємо і тоді вже тестуємо, щось доробляємо, переробляємо. А яку швидкість, власне, виробляє твій робік? Ну, скільки кінських сил мене зафіксовували, але ставили швидкість тут 90, це максимально. 90 – це кілометрів за годину? Ні. Це просто він крутиться з так обертів, має 90 за секунду. 90 обертів за... Ну, так, це справді дуже клас. Круто. Ми вже заговорили про батьків, про маму. Так, як батьки ставляться до твоєї справи, до твого хобі? Ну, батьки ставляться дуже добре, так. Вони раді, що я розвиваюся саме в цьому напрямку. Це майбутнє і
що я не провожу час даремно. А можливо, тато допомагає там щось в якихось елементах? Просто вони трошки нічого не розуміють в цьому. Оце нове тільки недавно появилося. А так вони просто підтримують, заспокоюють, коли щось не виходить. Це дуже важливо. Вболівають. А от давай уявимо, Антоне, що ми з Мирославою все-таки хочемо також власноруч змайструвати робота. Що нам потрібно, от який в нас буде робот? Окей, хай якраз і буде той робот, який прибирає. Ми будемо виходити з студії, а він буде тут прибирати той робот. Що нам треба закупити? Які це деталі мають бути? Скільки часу нам потрібно затратити? Вам потрібно закупити... Вам потрібно взяти мене! Вам потрібно закупити стартовий набор від LEGO Mindstone. Тоді... щоб прибирати робота, там є якісь такі початкові моделі, але його треба досконалювати, щоб там були більші ці різні функції. Так. І все, в принципі, додаткового набору не буде потрібно. Але все-таки це має бути якесь вміння, якийсь хист до цієї справи, чи це може займатися будь-яка людина, яка має руки і бажання? На мою думку, це може займатися будь-яка людина, просто треба бути наполегливим. Потрібно, щоб це подобалось з самого дитинства. І просто треба мати бажання. Але у нашому випадку, та купіть собі пилосос. Та й не майтеся це все робити. А скільки часу свій робот ти, власне, розробляв? 3 місяці. Три місяці, так? А тобі допомагав хтось в цьому? Чи ти сам все? Ваша та група, так, з робототехніки? Ні, мені допомагали 2 тренери. Оля Підлатюк і Андрій Чубатий. Вони підтримували і просто давали якесь таке натхнення, коли я їх щось питався. А за скільки би ти продав свого робота? Ти називаєш всі елементи, всі деталі, і скільки вони коштують, і разом вкупі з твоєю роботою, твоїми стараннями? Дивіться, робот цей не мій, а станція юних техніків. І його продавати шкода, він дуже дорогий. Але як потрібно, то я домовлюся. скажи, будь ласка, Антоне, який буде наступний винахід від тебе? Що ти плануєш розробити далі? В нас знов починається чемпіонат України, міжнародного турніру, і ми будемо знов, нове поле в нас буде, і ми знов будемо програмувати різні місії. А на другий рік знов попробую свої сили, але вже в іншій категорії слава. А це в чому полягає ця категорія? Ти казав, є в Києві було 4 варіанти, так? Ти обрав один з них. А які ще інші? Є слалом, що таке в цьому, що я змагався. Слалом спеціальний – це на 2 датчика кольора, а не на один. Сумо – це коли є така велика кліточка, і там один робот має випхати другого. І ще є одна для дітей, там вони просто радіють, отримують грамоти. Таке. Покажи ще нашим всім телеглядачам кубок, який ти отримав на змаганнях у Києві. Ось такий також цікавий кубок із Лего. Влад спочатку подумав, що це і є робот. Вище так можна підняти його, ось так, переможець, круто. Я просто впевнений, що, напевно, що в майбутньому ти будеш або айтішником, тому що ти програмуєш, або ж ким ти будеш. Ти вже визначився? Я тільки закінчив сьомий клас. Я планую посунути, напевно, Стіва Джобса. Закінчив загальноосвітню школу номер 14. Ти вже закінчив? Поступив на перший курс технічний ліцей. Ага, в ліцей. Я вже думав, що екстерно вже все познавав. Ого, круто. Поки що буду навчатися там, а на майбутнє буду пов'язувати щось з комп'ютерами, з технікою. З комп'ютерами. Тобі це дуже цікаво. Я бачу, дуже гарно в тебе це все виходить. Антоне, а чи були якісь пропозиції від якихось старших людей, спонсорів, які би, можливо, хотіли зробити якийсь робот, який би приносив їм користь, задоволення? Насправді ще не було. Я би хотів десь так навчатися в якихось таких знаменитостей, але ще поки що не було. Зараз це ж САПА-фест відбувається у нас на Тернопільщині, в Україні, там, або згодом це буде картопля-фест, і дуже цікаво. Наприклад,
Якщо ти їздиш в село, в тебе є там чи бабуся, чи дідусь, то напевно, що теж вони просто не так хочуть, щоб ти щось таке придумав, щоб той робот сам сапав, там збирав ту картопельку, там возив туди-сюди. Але це питання часу. Кажи, так, все можна згодом втілити. Клас. Отож, дякуємо тобі за те, що ти робиш, за те, що ти маєш реально великі плани на майбутнє. Кажеш, що робототехніка – це наше майбутнє. І дякуємо тобі за те, що завітав до нас.